Вже в шосте акцію зариблення ініціюють представники групи енергетичних компаній «Ренер». Долучились до неї і лісівники, і представники управління агентства рибного господарства, ну і, звичайно, вихованці шкільних лісництв. Одне з місць, де щороку зариблять гірські потічки – території Лопухівського лісництва. Робить таку чудову акцію як для дітей, так і для всіх жителів села. Зариблює кожен рік не менше 10 000, 20 000 привозить риби і зариблює всі, у нас вже практично зариблені всі потічки в селі. Дуже хороша акція, є як голова села від всієї громади вдячні компанії «Ренер», в особі керівника Сергія Васильовича Ковача, що він не забуває про це. Я думаю, що якщо буде все добре, ми будемо і надалі співпрацювати з компанія «Ренер». Для школярів такі акції лише в радість. Кажуть, тішаться від того, що можуть власними руками зробити корисну справу. Ми запускаємо рибу, щоб вона тут росла, щоб наша річка якось процвітала, щоб в нашій країні було дуже багато риби. Ми випускали рибку, щоб вона відновлялася і щоб її було більше. Це було дивовижно. Якби не вони, то риби було менше. Зариблення відбувається під наглядом спеціальної комісії. Фахівці визначають місця, де менше хижаків і де відсоток виживання риби буде більший. Провели зариблення і на Рахівщині. Тут до акції долучились учні Костелівської школи. Так, дев'ятикласниця Олександра вже знає не щуток, як правильно проводити зариблення гірських потічків мальком форелі струмкової, адже сама вже втретє бере участь у такій акції. Каже, вже випустила в річки та потічки більше сотні мальків. Мені подобається допомагати природі, мені все подобається рибки. Я вважаю, що я зробила дуже гарну справу. Діти добре розуміють, такі акції проводять для того, щоб не допустити зменшення популяції форелі в гірських річках. Кажуть, це їхній невеличкий вклад в збереження природнього середовища. Допомагаємо природі, запускаємо риб, і це очищує річки. Я дуже радий, що ми в цьому взяли участь. Мені дуже сподобалось. Дійсно, вони захоплені, слухають, відео показували і так далі. Це такий урок, який я розповідала і показувала, і вони зацікавлювалися, і вони сьогодні запускали, їм це дійсно інтересно, і вони кожен мав можливість запустити мальків. Тішиться такому бажанню дітей допомогти і дорослі. Переконані, такі акції виховують в учнях перш за все бережливе ставлення до природи. Село Костелівка знаходиться у віддаленій гірській місцевості, з-поміж двох скель. І можемо сказати, що завжди нас оточують це скелі, гори і ця гірська краса. І всі прекрасно знаємо, що форелька – це наш такий символ нашої гірської краси. Але тут саме вони зможуть відтворити те, як вона відроджується, як вона росте. І скажу вам, що ми сьогодні зариблюємо, а пройде деякий час, учні нашої школи, навіть ті, які знають про те, що відбувається зариблення, приходять сюди і глядають, чи є вже рибка, чи вона виросла, наскільки вона виросла. Захід є чергова ініціатива генерального директора групи енергетичних компаній Сергія Васильовича Ковача, який, будуючи об'єкти альтернативної енергетики, не тільки дана компанія користує природні надресурси, а й проводить безліч заходів з відтворення і збереження природи. Цьогоріч буде випущено в річки Закарпаття більше 70 000 мальків струмкової форелі. А загалом, по наших підрахунках, вже близько 500 000 мальків струмкової форелі за роки було випущено в річки. На думку фахівців, риби в цих гірських річках могло б бути значно більше. Але, на жаль, через природні фактори та антропогенний вплив популяція форелі невелика. Щорічно проводиться зариблення товариство з обмеженою відповідальністю «Ренер». Вони щорічно зарибляють десятки тисяч малька струмкової форелі. Я думаю, що це дуже добре, бо кожного року лише будуть збільшуватися запаси риби і розмножуватися буде в природніх потоках, в яких зароблюється мальок. Тут водиться струмкова форель, але не в такій кількості, в якій може водитися в даних потоках. Для зариблення обирали чисті та прохолодні гірські потічки, збагачені киснем. Десь сама природа створила штучні пороги, десь до їх створення долучились лісівники. Ми знаходимо такі маленькі, робимо перепади у таких невеликих струмках, де вона підросте, і так як зайде великі потоки, то вона вже там приживеться. Перш ніж зариблювати потічок, фахівці знаходили спокійні місцини, де мальок буде у безпеці та буде мати достатню кормову базу. Ось ці десяток мальків форелі струмкової ми зараз запустимо в гірський потічок. Шукаємо невеличку лагуну. І ось рибки вже мають нову прописку.
Хоч адаптуються до природного середовища не всі мальки, природний відбір все ж внесе свої корективи, та усі, хто долучився до процесу зариблення, ніколи не нашкодять природі та будуть намагатися оберігати річки від браконьєрів.